Добрий день, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеця. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Протягом вихідних в краї прийшли сильні зливи з градом, грози. В Рахівському районі на трасу Мукачево-Рогатине-Львів зійшли селеві потоки, внаслідок чого утворився затор довжиною 1,5 кілометра. Від рятувальників довелося чекати довго. Тому люди взялися визволяти свої автомобілі самотужки. Згодом на місце події прибули представники Рахівського райвідділу управління ДСНС України в Закарпатській області. Для ліквідації надзвичайної події залучили також спецтехніку Рахівської дорожньо-експлуатаційної дільниці. О 21-й годині рух транспорту на автошляху було повністю відновлено. 15-16 червня на Закарпатті оголошено штормове попередження із градом та шквалами 15-20 метрів за секунду. Про це повідомили у Закарпатському гідрометеоцентрі. В гірських районах через сильні зливи можливе підвищення рівня води у річках до 1,5 метра та формування селей. Незалежність суддів, незалежність судової системи. Досвід європейських судових систем переймали українські колеги на міжнародній конференції в Ужгороді. Обговорити проблеми незалежності суддів в країнах Європи та обмінятися досвідом приїхали 40 учасників з України, Молдови, Естонії, Литви та Азербайджану. Ініціювали зустріч Асоціація суддів України, юридичний факультет УЖНУ за підтримки проекту міжнародного розвитку Сполучених Штатів. У результаті дводенної конференції буде розроблено документ з практичними рекомендаціями, які в майбутньому планують застосовувати для вдосконалення системи судочинства в Україні. Незалежність судової влади – це одна із складових судової системи взагалі і судової реформи, яка проводиться. І нас цікавить досвід європейських країн, імплементація, тобто застосування в практиці законодавства європейського і міжнародних розвинутих країн. От для того ми тут зібралися. Обмінюємося думками, і те позитивне, яке напрацьоване європейською правовою системою, міжнародною правовою системою, ми хочемо запровадити в нас в життя. Ви знаєте, дуже багато говорять нам про недовіру до судової влади. Я вам скажу декілька цифр. За 2014 рік суди розглянули 3 мільйони справ в Україні, 3 мільйони, із них лише 0,1% була оскаржена до апеляційних судів, а до касаційної інстанції надійшло взагалі 0,1%. Це говорить про недовіру до судової влади. Якщо суди вирішують справи, постановлюють рішення, сторона їх не оскаржує, то вона погоджується з цим рішенням. На жаль, про це ніхто не говорить. А це дуже важливий такий висновок, який треба зробити саме з дій громадян. Літо – пора збільшення дитячого травматизму. Працівники ДАІ звертаються до водіїв транспортних засобів з проханням бути уважними та обережними під час керування автомобілем. У цей період більшість дітей проводитиме час на дитячих майданчиках, вулицях і в місцях масового скупчення людей. Тож водіїв закликають бути уважними і дотримуватись правил дорожнього руху. Бійці батальйону «Січ» врятували розмальовану вандалами голодну та контужену вівчарку в районі селища Піски Донецької області. Назвали її Алісою. Собака майже не чула і весь час перебувала в своєму світі тиші, наче Аліса в країні чудес. Січовики відкормили постраждалу вівчарку та вивезли її в безпечне місце. Шерсті зрізали образливий напис. Тепер вдячна собака Аліса служить своїм рятівникам. Нове бачення старих традицій. У селищі Ясеня, що на Рахівщині, учні створили аматорський театр. У шкільному таборі вихованці не тільки веселилися та навчалися, але й пізнавали ази акторської справи. Кілька десятків дітей під керівництвом місцевих вчителів поставили осучаснену версію казки «Правда і кривда». Як це було, бачили наші журналісти. А мені поза сніжно біла, у цю сеню не впізнав.
У народних костюмах, розпівуючи народні пісні та вживаючи місцевий діалект, такими постали головні герої української казки «Правда і кривда». Для багатьох виконавців це перші ролі у їхньому житті. Ця роль заключалася в тому, що я міг показати, що кривда не може бути правдою. Що правда може перемогти кривду. Він робить шкоду всім. Всім людям шкоду робить. Яку шкоду ти робив? Я робив шкоду, так зробив, щоб люди не загатили гач. Я був у цій п'єсі герою. То дуже тяжко достарати мені. Бо я дуже багато слів не годен запам'ятати. Найбільше дітям сподобалось перевтілюватись. Тут бешкетники ставали королями, а відмінники – чортами. Я був в ролі чорта. Тому що роль чорта мені дуже підходила. У мене був зразу і парик. Я був готовий. Я зразу захотів бути, коли я чув. Я знав навіть, яка буде в мене роль. Ти хотів бути чортом? Так. Да. А що, в школі теж такий бешкетник? Ні, я в школі відмінник. Аби п'єса була для дітей цікавою, її трохи осучаснили. Красуні принцеси виставляли фото у Фейсбук та Інстаграм. А герою-рятівнику вдячні платили не золотом, а доларами та новеньким авто. Вчитель, котра й поставила виставу, ділиться секретом. Ця п'єса не тільки забавка для дітей, але й добрий урок того, що правда перемагає. Тому варто бути на боці добра, тим паче у нинішній ситуації. Такий важкий час, найбільше гріх стояти осторонь. Треба знати, або ти йдеш за правду, або ти йдеш за кривду. І кожна людина повинна визначатися. Таким чином ми донесли, запропонували дітям зробити вибір, що краще, правда чи кривда. По завершенню вистави на шкільному подвір'ї кількасот учнів влаштували танцювальний флешмоб «Україна єдина». І до новин спорту. Другий етап чемпіонату України з ралі відбувся на межі Львівської та Закарпатської областей. Участь у видовищних змаганнях взяли 22 екіпажі з різних регіонів. Ужгород теж представив свою команду. Наша знімальна група побувала на старті у день відкриття чемпіонату і привезла ось такі враження. Легенда українського автоспорту Олександр Медведченко – пілот в екіпажі номер 27 класу У-1400. Майстер спорту міжнародного класу. Людина-легенда, популяризатор українського виробника. Це все про Олександра. Його Таврія день перед ралі встигла покататися трохи на даху, але завдяки вмінню техніки Віктора готова позмагатися на складних відрізках закарпатських та львівських перевалів. Самі знаєте, автомобільний спорт – це таких… Як кажуть, дуже задорого обходяться. Ну, тим більше, бачите, приємно, підтримуємо цю акцію. Як би воно тяжко не було, але все одно так, що все було у нас гаразд, на перспективу. Більше 20 екіпажів з різних регіонів України зареєструвалися до участі у другому етапі чемпіонату України з ралі. Традиційно перед стартом відбувається представлення екіпажів. Кожен заслуговує на оплески, адже в нинішньому часі автомобільний спорт переживає значну кризу. Це би там не була гонка, як кажуть, там мої більш старші знайомі, які вже багато гонок проїхали. Ти все одно хвилюєшся, скільки ти не проїхав. Тому перш за все треба заспокоїтися, там мати холодну голову, ну і робити свою справу. Для киянки Дарини Терещенко роль штурмана в таких відповідальних змаганнях – друга у житті. Зараз дівчина разом з пілотом повернулася з об'їзду траси – обов'язкового огляду перед майбутнім стартом. Дорога, каже, буде непростою. Полотно в значних ямах, кожну з яких дует наніс на карту. Трошки, скажімо, дорога не дозволяє розвивати ту швидкість, яка була в минулому році. Ну, будемо надіятися, що всі фінішують і буде все добре. Незабаром відбудуться ще 4 етапи в інших регіонах України. За їх підсумками і будуть визначені чемпіони в своїх класах. Сьогодні в Ужгороді відбудуться відразу два музичних заходи. О 19-й годині розпочнеться благодійний концерт камерного хору «Кантус» у супроводі камерного оркестру «Леополіс» «Бах» у будівлі Крупки. Захід пройде в приміщенні Закарпатської ОДА. Крім того, в обласній філармонії завершується цикл концертів «32 сонати Людвіга ван Бетховена» початок о 18:30. На цю годину у нас все. Далі до вашої уваги проєкт «Суспільного телебачення Донбасу» у п'ятихвилинних щоденних новинах погляд із середини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить.